Команда «Віта Агро» зі Львова грає у синій формі. Івано-Франківський «Богобаскет» у сірій. Перший період завершився перевагою команди зі Львова на 6 очок. До кінця матчу вони збільшили відрив на 18 очок. Гравець команди «Віта Агро» Назар Зубрицький каже, до старту чемпіонату готувалися від червня. Цю гру коментує так. Гра була нелегкою, вони були сильні, але ми слухали тренера і виграли. Максим Глушак грає за команду з Івано-Франківщини. Хлопець розповів, це перша гра його команди від початку цього року. Програли, буває. Виграємо, програємо деколи. Ми всі більше грали в нападі, а не в захисті. Тренер команди «Богобаскет» Павло Піскарьов розповів, якої тактики дотримувалися під час цієї гри. Грати в захисті, де ми провалилися, і так само ми спішили в нападі. Дуже багато зробили втрат, всі передачі або в руки супернику, або вау. Так? Тому такий результат. Тренерка львівської команди «Віта Агро» коментувати гру не захотіла. Тарас Бурак, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.